Буковина у жалобі. Сьогодні, 27 березня, у Чернівецькій області попрощалися з трьома військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Івана Романюка в останню дорогу провели у селі Киселів Чернівецького району. Молодшому сержанту Євгену Волощуку останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. А із старшим солдатом Юрієм Сливчуком назавжди попрощались у селі Довгопілля Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.